наша історія про 18-річного Ігора Речія. Хлопець майже не чує, але мріє стати художником. У Тернопільській етномайстерні ми разом з ним зробимо перші кроки до його мрії. Він малює олівцем. Починав з того, що змальовував фото з інтернету, а зараз свої портрети у нього вже навіть замовляють однокласники. Ігор Речій із Підгайців є вихованцем Теребовлянського навчально-реабілітаційного центру. Хлопець спілкується переважно жестовою мовою. За допомогою слухового апарату він трохи чує та робить мовні успіхи. Ігор приїхав у Тернопіль, щоб побачити, як народжуються новорічно-різдвяні іграшки, та спробувати розмалювати свою. Власниця етномайстерні Вікторія Колодій безкоштовно організувала для нього екскурсію та майстер-клас. Оцей коричневий колір і зірка так само пахне, теж має такий запах, і за рахунок іще ваніля. Ігор бере пензель та фарби, щоб створити свій перший кольоровий малюнок на заготовці із мішковини. Має вийти етноіграшка з елементами петриківського розпису. Потрібно трошечки потренуватися, і якесь має бути такий хист в руках. Мені ще тут хочеться крапочку поставити. Поки триває творчість, психолог Наталія Катіна, яка супроводжує Ігоря, розповідає про його захоплення. За її словами, малюнки – це фактично особистий простір хлопця, його власний світ, а ще – спосіб самовираження. Коли ти працюєш з такими дітьми, особливо як Ігор, і він справді вирізняється серед цих дітей, він виділяється цією своєю вдачею, хорошою, доброю. Дуже приємно, коли він підходить до тебе і показує свої малюнки. І от ексклюзивна іграшка «Хендмейд» готова. Гарно було? Сподобалось? Та цікаво, подобалось. Ігор сьогодні дуже гарно намалював, ти молодець, це дуже красиво. І в нього він вперше фарбами малював, але йому дуже добре все вдалося, і це треба розвивати. Ми у свою чергу беремо в Ігоря урок жестової мови, і він показує нам слово, яке, мабуть, запам'ятаємо назавжди. Дякую.